Адаптація військових до цивільного життя з ураженням кінцівок. Для тренерів спортивно-оздоровчого комплексу «Олімп» провели інструктаж. Володимир – практичний психолог та адаптивний спортсмен, майстер спорту з пауерліфтингу. На власному прикладі показав, як можна займатися у спортзалі. На війні він втратив руку. Щоб повернутися до тренувань, винайшов лямку. Вона йому допомагає повноцінно займатися спортом. Через такі навчання намагається змінити культуру до інвалідності в Україні. Людина може і спроможна жити в цивільному, в нормальному житті і повертатися. Це одна з головних таких моїх місій, умовно, в тому ключі, щоб людина могла повернутися. В подальшому ми розуміємо, що людина буде жити в цивільному житті, буде ходити в такі ж самі магазини, в тренажерний зал, в банки і все таке інше. І ми повинні навчитися приймати подібних людей в різних суспільних таких, я б сказав, місцевостях, да, безпосередньо. Тому в контексті цього, що воно виходить? В більшості людей вони бояться. Тобто оця стигма, що людина з інвалідністю якась не така, вона, на жаль, починає абстрагуватися від цієї теми. І тому в більшості тренери або якісь інші фахівці, да, вони якби від себе відталкуються. Тому сьогодні було оце якби з'єднання, що тренери, вони можуть тренувати хлопців-дівчат з інвалідністю, особливо хлопців-дівчат, які пережили травмуючі події внаслідок війни. От в цьому моменті сьогодні була якби у нас розмова, і я був прикладом того, що я хочу тренуватися, я показую це на своєму куті шляху. Це моя приспособа, яку я спроектував і запатентував як розумний винахід. Звичайно, це безкоштовно буде для хлопців, дівчат, які мають інші ураження верхніх кінцівок. І, звичайно, це допомагає. Тобто вона, я показую на своєму досвіді, тобто не те, що там щось зроблено, я показую, що я займаюся, виграю різні змагання. Під час зустрічі з тренерами були присутні колишні військовослужбовці. Євген втратив обидві ноги. В тренажерному залі побував вперше. Чудово мотивує, надихає, дуже чудова така людина, що себе відчуває, що дивишся на нього і ти чуєш, що ти можеш щось таке зробити. Раніше не був у цьому спортзалі, тут я вперше і планую тут ходити сюди до цього залу займатися професійно. До цього взагалі навіть я не думав, що колись буду займатися якимись видами спорту. В планах не було, все змінило поранення. В Олімпі розглядають можливість тренувати військових із втратами кінцівок. Тренери попередньо мають пройти спеціальне навчання. Також приміщення закладу планують оснастити пандусами. Вже є постанова Кабінету міністра, яка сьогодні в кожному спортивному закладі пропонує мати сертифікованих тренерів по роботі з реабілітацією, по роботі з воїнами, по роботі з ограниченими можливостями. І ми одні з піонерів цього. Ми вирішили з фондом «Україна – це ми», це благодійний фонд, провести це тренування і показати нашим тренерам, що це потрібно. І, на жаль, йде війна. Вважаємо, що реабілітація можливо, тільки через спорт, що психологічна, що фізична реабілітація. І кожна людина потрібна собі знайти місце в цьому спорті. Це може бути веслування, якого на змагання пройдуть на нашому ставки. Запропонуємо купити кілька спеціальних тренажерів, які дозволять працювати цим людям. Розширену версію зустрічі дивіться в програмі «Об'єктив».